Рівнянка Ольга Козачук добудувала собі балкон в будинку на вулиці Київській ще 2004 року. Документи подавала спільно із сусідом ліворуч, разом і проєкт замовляли, щоб було дешевше. Обоє отримали дозвіл на добудову розпорядженням міського голови. І роботи їм виконувала одна фірма. Ось тільки сусід, відхилившись від проєкту, зробив собі під балконом ще й підвал, а над ним прибудувалися сусіди із другого поверху. Ольга Козачук каже, не зважала на таку самодіяльність, доки конструкція сусідів не почала просідати, а через спільну стіну тягнути за собою і її балкон. Це небезпечно, бо там прокладені газові труби. На це в жінки є відповідний дозвіл. Але якщо стіна розійдеться, то й труби не витримають. Є рішення суду від 9 листопада 2010 року, яке набрало законної сили 16 грудня 2010 року, яким боржник відповідача Сульчука Федора Семеновича і Левчука Петра Миколайовича зобов'язано усунути перешкоди в користуванні квартирою 75 для Козачук Ольги Володимирівни, а саме знести самочинно добудований балкон до квартири 80 по вулиці Київській 32 Левчуком та влаштувати дах, який передбачений проєктом, та забетонувати підвал, якого немає в проєкті, боржнику, відповідачу Сульчуку Федору Семеновичу. Потому за справу взялася виконавча служба. Сусіда Ольги Козачук двічі оштрафували за невиконання рішення суду, матеріали навіть направляли до прокуратури. Але там відмовили у порушенні щодо нього кримінальної справи, бо довів, що немає технічної можливості знести свій балкон. Будівельники за це не беруться. Ми все-таки звернулися до будівельних організацій з питанням можливості складення навіть локального кошторису і з метою подальшої проведення робіт, скільки це буде вартувати, по знесенню даного. Практично всі організації з тих чи інших причин відмовлялися це зробити. Бо це надто дорого, а гарантії оплати жодних, пояснює будівельник. В залежності від об'єму будівлі це не 20 гривень, не 200 і навіть не 10 тисяч. Це може бути десятки або сотні навіть тисяч, в залежності від розміру будівлі. І коли за це розрахується, абсолютно невідомо. Тому зрозуміло, що будівельним компаніям це невигідно. Тим часом в міському управлінні архітектури кажуть, навіть сама Ольга Козачук не дотримала усіх вимог будівництва, бо має тільки ескізний проєкт, а потрібен ще й робочий. Заступник начальника управління радить сусідам помиритися, мовляв, людям пощастило вчасно розширити свою житлову площу. Сьогодні це вже неможливо. На той час діяло інше законодавство, яке дозволяло добудови, так, до житлових будинків без наявності земельних ділянок. На даний час законодавство сильно змінювалося з 2010 року, в 2011 році були серйозні зміни. Вступив в дію закон про регулювання містобудівної діяльності, де передбачено виключно надання дозволів на будь-які добудови, реконструкції, перебудови виключно при наявності земельних ділянок. Директор будівельної компанії, член міськвиконкому Ігор Давидчук, між тим переконує, проблеми самобудів у Рівному має вирішувати громада. Себто міська влада повинна максимально залучати до знесення самовільно збудованих об'єктів відповідні комунальні підприємства. Світлана Сирота, Володимир Захаров, новини Рівного.